Останні приготування перед важливою подією. І ось перша спроба. 16-річний Роман Галішніков – жонглер із Дніпра. Цирковим мистецтвом займається з 3 років. До рекорду України йшов майже все життя, хоча активно готувався всього кілька місяців. Були фізичні навантаження на м'язи тіла, які задіяні у цьому процесі. Треба розуміти, що жонглювання – це взагалі процес, який задіює не тільки рука, а й усе тіло. Ми працюємо м'язами живота, спиною, ногами, руками. Роман впевнено тримається, жодного разу не впустивши булаву. І ось підрахунки. За хвилину буде відомо результат. Був встановлений рекорд. Найбільша кількість кидків при жонглюванні 3 булавами за 1 хвилину. Кількість ця встановила 206 разів. Це дійсно унікальна кількість і це унікальний рекорд. Роман розповідає, за ніч поспав усього 4 години, проте перед рекордом не хвилювався, адже був впевнений у собі. Мені дуже приємно, що я це зробив. Я був у собі впевнений і це ще раз підкреслив сьогоднішнім рекордом. Ми дуже пильно до цього готувалися. У свої 16 Роман вже артист цирку у Болгарії. Там працює 2 роки. Нещодавно повернувся з чергового відрядження. Тренерка хлопця Анна Калиновська каже, доводилося займатися і онлайн. Було багато сумнівів, було багато роботи, багато замірювань, бо це дуже відповідально. Безумовно, ми намагалися зробити так, щоб ні в коєму разі не прогавити той момент, щоб це все получилось. Зараз цирк – це його життя. Він не уявляє себе без цирку, ми не уявляємо також його без цього. Тобто всі розмови, всі друзі, все, що пов'язано, це пов'язано з цирком. Та на досягнутому Роман зупинятися не збирається і вже будує плани на майбутнє. У мене є запланований рекорд 4 булавами і, звичайно, рекорд по кількості дотиків 5 булавами. Це вже буде світовий рівень. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».